Чи є доступною для людей з інвалідністю інфраструктура Дніпра? У громадській організації «Океан добра» стверджують, будівельники доволі часто нехтують державними будівельними нормами саме у частині інклюзивності. Найчастіше порушення – перевищення куту нахилу пандусів, відсутність поручнів на сходах і недостатня площа приміщення вбиральні для людей з інвалідністю. Саме потреби таких людей зараз враховують під час ремонту лівобережного управління соціального захисту населення. Тут планують зробити новий пандус та пониження бордюрного каменю, а також облаштують правильні вбиральні. Старий пандус в управлінні соціального захисту є зависоким. Він має нахил у 60 градусів та довжину 5 метрів. Після реконструкції цей пандус буде 12 метрів завдовжки з кутом нахилу 8 градусів. Загалом в індустріальному районі мешкають 1450 людей з інвалідністю, з яких 255 пересуваються на візках. Пандус будет с углом разворота к 1,8-градусный, 1:12, высота крыльца, то есть высота пандуса соответствовать будет высоте крыльца, просто угол будет везде 8 градусов. Не каждый способен, не все у нас паралимпийские чемпионы, как мои друзья, которые могут ездить по таким пандусам. У нас на сегодняшний день вперше, за скільки ми працюємо, закуплено планшети з програмним комплексом Connect Pro для осіб, які мають вади слуху. І там, значить, людина, яка приходить на прийом, через оператора зможе спілкуватися жестовою мовою з нашими спеціалістами.